Колись житомирянка, а тепер мешканка Тбілісі Марія Франків 34 роки живе у Грузії. Жінка розповідає, люди тут добрі, її поважають. Сьогодні в Україні у пані Марії сини з родинами. Нашу знімальну групу вона попросила передати вітання у містечку Микулинці Теребовлянського району. Я хочу побажати своїй сім'ї, своєму сину щастя, здоров'я, радості і всіх-всіх благ. І всій в Україні. А ще українська громада Грузії вдячна Тернополю за акцію «Подаруй україномовну книгу українській дитині Грузії». Ініціатор акції – студентка факультету журналістики Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Тамта Гогушвілі. Упродовж року не лише учні, студенти Тернополя, але й викладачі педагогічного університету, місцеві видавництва, бібліотеки і просто небайдужі люди приносили художні і науково-популярні книги, навчальні підручники і посібники. Найбільше українські діти в Грузії потребують тлумачних, орфографічних, україномовних словників, зарубіжної української літератури, історії України, енциклопедичних видань, букварів. Завдяки цій акції ми отримали таку необхідну нам літературу і навчального характеру, це були підручники, і художню літературу. І тим паче було особливо приємно, коли книги були з підписами, призначалися саме для нашої школи, коли видно було, що ці книги вже були читані, перечитані, в гарному стані, але відчувалося, що вони теплі від людського дотику з рідної батьківщини. Тому наші діти з задоволенням використовували ці книги. Загалом у ході акції назбирали 3600 примірників. Літературний багаж передали до Грузії. Книги найперше поповнили бібліотеки Української школи у Тбілісі імені Михайла Грушевського та культурно-освітнього центру, який працює в Асоціації українців-мешканців Грузії. Велике-велике дякую від усіх, хто використовує цю літературу, всім ініціаторам і всім, хто долучився до цієї акції, і рядовим громадянам Тернополя, і адміністрації Тернополя, яка допомагала в цій акції, і безпосередньо вашому телебаченню. Чому? Тому що ви робили рекламу цієї акції, і я бачила ці трансляції, матеріали, які привозила Тамта. І тому від щирого серця всім величезне дякую від наших дітей в першу чергу. І великий низький уклін вам, шановні українці, тримайтеся. І ми будемо разом з вами триматися у цей складний час. І сподіваюся, що все буде гаразд.